Вітаю, ви на каналі The Page, мене звати Артур Гомиря. І як ви знаєте, вже кілька днів тому перші українські пілоти закінчили своє навчання на літаках F-16, тобто вже у найближчому майбутньому F-16 мають потрапити в Україну. Наразі відомо лише про 45 літаків офіційно, але, як говорить Анатолій Храпчинський у нашій розмові, їх буде набагато більше, тут головне питання пілотів. Тому ми поспілкувалися саме з Анатолієм Храпчинським, аби з'ясувати, як F-16 можуть змінити війну. І не тільки F-16, тому що ще наприкінці минулого року у нас президент Володимир Зеленський говорив те, що Україна виробить у 2024 мільйон тільки FPV-дронів, і це також дуже важлива галузь нашої промисловості. А Анатолій Храпчинський є заступником гендиректора компанії, що займається виробництвом засобів РЕП, авіаційним експертом, сам зробив багато польотів і тестувальником постійним дронів і репів. Тому розпочинаємо. Я вітаю вас, Анатолію. І от з чого я хочу почати, це те, що у нас літаки так F-16 почали випускати ще 50 років тому. І чи не занадто великі у нас очікування від них, якщо зважати саме на це? Тобто, наскільки це реально геймченджер? Давайте почнемо з того, що нам реально треба підсилення наших повітряних сил за рахунок нового зразку авіації. І якщо ми кажемо те, що ми можемо швидко отримати того, що в світі вдосталь, і те, що може бути ефективним проти літаків російських радянських Су-34 або там Су-30, Су-35, то тут слід зазначити, що F-16 свого часу вони проходили певні етапи модернізації. І більшість літаків, які зараз експлуатуються нашими країнами партнерами, які будуть передаватися нам, мають доволі добрі характеристики, які нам дозволять стати таким гарним протистоянням проти російських літаків. Тобто ми кажемо про те, що зрозуміло, що якщо б ми отримали там F-35, то було б це геймченджер. Тобто ми могли б сказати, що ми там звільнили б Україну до Московської області. Але тут же слід зазначити, що є потреба в тому, що ми не можемо F-35 отримати, там будуть певні процедури ускладнюючі. І тому ми кажемо про ті літаки, які можуть ефективно виконувати задачі, які на них полягають. Якщо розділити на задачі, які можуть виконувати ці літаки, це три основних напрямки. Перше – це закриття повітряного простору і віджинання російської авіації або техніки від кордонів, і віджинання російської техніки або авіації від прифронтової лінії для того, щоб звільнити з повітря, наприклад, закриття Росії своїх позицій. І тоді ми можемо казати, що це буде ефективне використання. Для того, щоб виконувати ці всі цілком задачі, нам потрібно мінімум від 4 ескадриль літаків F-16. Якщо ми кажемо про стандарти НАТО, це близько 18 літаків ескадриль. Основна задача, яка зараз нас мусить цікавити, це яке озброєння ми отримуємо цими літаками. Тому що, наприклад, з урахуванням навіть мінімальної комплектації, яку ми можемо отримати, це буде, скоріш за все, не менше блок 42. Це дозволить нам бачити більшість повітряного простору навколо себе на відстані до 300 кілометрів. І це дозволить нищити повітряне ціле на відстані 165 до 185 кілометрів. Це за рахунок ракет АІМ-120, які у нас є вже, які у нас експлуатуються. І тут головне питання, мабуть, в отриманні ракет дальнього радіусу дії, якщо ми кажемо про ракети JASMS, які можуть літати на понад 500 кілометрів і до 1910, якщо би точно. Тому насправді тут є головна задача, з яким оснащенням йдуть ці літаки, і що дозволять там наші західні партнери. Тому що ми бачимо вже позитивну динаміку з боку західних партнерів щодо, наприклад, використання західних зразків техніки по території Російської Федерації. Ми бачимо гарні відпрацювання по території тимчасово окупованої України за рахунок західної техніки і за рахунок нашого озброєння. Тому ми можемо казати про те, що, наприклад, є результати успішних операцій, і це ми можемо робити вже на території Російської Федерації. Це значно ускладнить логістику ворога. Тому питання, мабуть, більше складається в тому, яке озброєння нам нададуть і що нам дозволять робити під час роботи цих літаків.
Ну, США там досі займає таку опосередковану позицію, воно все не може вирішити, воно жорстко проти, чи воно просто закриває очі, але ми вже їм залишимо. Дуже цікаво, до речі, от щодо США, я просто нагадаю, дуже цікаво, що повністю Конгрес, кого не спитаєш, республіканців, демократів, вони за те, щоб зброя США використовувалась навіть на території Росії. А от Офіс президента США Джо Байден і його спікери, вони от у такій позиції між. От я що хочу спитати, якщо конкретно ви сказали те, що F-16 краще, так, за Сушки. Наприклад, якщо я не помиляюсь, що то найчисельніша модель так у Росії це Су-27, так, літаків? Ну, це старий радянський Су-27, Су-30, Су-34, Су-35. Це те, що є, і те, що вони випускали вже за часів там Росії, на Радянського Союзу. Але треба не забувати, що більшість цих моделей – це глибока модернізація старого радянського парку. Навіть підвіси двигунів не змінювалися, тому що з огляду на модернізацію це правильно, але ми кажемо про те, що, наприклад, на рахунок того, що на сучасному російському літаку Су-57 стоїть двигун, який розроблений в 80-х роках, а дещо модернізований наприкінці 90-х. Тому це дає розуміння, чому цей літак не п'ятого покоління, він не відповідає там тактико-тактичним характеристикам. Ну і більшість взагалі озброєння Російської Федерації, яке вона використовує під час цієї війни, вони дещо завищують показники тактико-технічних характеристик. Ми бачимо це на прикладі тих самих С-300, С-400, які нищаться атакамсами дуже прицільно. Ну, та на противагу якраз таки цьому F-16, як я розумів, вони кілька разів модернізувалися, як мінімум. Тобто тут є різниця, те, що вони випускалися, скажімо, почали випускатися 50 років тому, але це не ті літаки, які були 50 років тому, чи ні? Безумовно, це не ті літаки, тому що вимоги сучасної війни і застосування цих літаків на різних бойових позиціях призвели до певного типу модернізації. Тут треба не забувати, що деякі країни використовують свої озброєння, тому що морським країнам краще треба, наприклад, мати озброєння проти корабелів. На суходолі використовуються більше ракети там повітря-поверхня або повітря-повітря. Тому насправді ми кажемо про те, що будь-яка країна, яка отримувала ці літаки, вона під свої бойові задачі налаштовувала їх. Ну, це багатофункційний літак. Він може виконувати різні функції. Він може нести там 11 точок підвізки, він дозволяє йому нести будь-яку зброю. Починаючи від ракет «Джасімс», закінчаючи там АІМ-120 і там з тими ж самими джедамами, авіабомбами крилатими, або той самий французький «Хаммер», який теж підходить на це. Але на F-16 ми не зможемо поставити «Таурус». Тому що Таурус не працює з F-16, Таурус працює з Гріпоном. Тобто, ну, Таурус нам і не дають поки, щось там і не обіцяють, то тому Таурус. Про Таурус можна поки тільки мріяти, як я розумію, із позиції Олафа Шольца, який там жорстко. Я думаю, що нам було б круто, якщо ми отримали вдосталь Storm Shadow і скальпів, розумієте? Тобто те, що ми можемо експлуатувати. Якщо ми отримали ті ж самі часом С-16. Тобто ми кажемо про те, що треба виходити з тої позиції, чим ми можемо це застосовувати. Тому що мало мати Таурус, треба мати ще й носій, який буде високоефективний. Тому що, знов таки, якщо ми кажемо про Storm Shadow, то літаки Су-24 перероблялися. Було б круто, якщо б ці ракети могли б нести, наприклад, безпосередні носії цих ракет. Або Єврофлаєр, або навіть там Міражі-60. Тому насправді є низка питань, які треба обговорювати з нашими західними партнерами. І, в принципі, ми бачимо, діалог відбувається, тому що Британія заявляє там про можливості застосування ядерних про можливості, і Британія заявляє про можливості застосування свого озброєння, наприклад, по території Російської Федерації. Ми бачимо з боку, наприклад, країн Балтії вже таке. Франція неодноразово казала, що треба. І, Сенат давно вже, американці вже давно там кажуть, що можна використовувати, але тут питання в офісі написано, що ми бачимо, як затримка була, тому я би не сильно так, є зараз допомога від Сполучених Штатів, її треба використати максимально. Тим паче, що, наприклад, ці ж допомоги
До речі, йдуть деякі означення для обладнання спроможності приймати і працювати з літаками F-16. Угу. Тобто, до речі, цього я не знав щодо обладнання для F-16. І Данія теж, до речі, так. І Данія теж зазначила в своєму останньому пакеті допомоги деяке обладнання, яке передбачає перед собою можливість експлуатації F-16. Тут треба не забувати, що є аеродромне оживлення, є топливозаправники, є навіть системи, які там підкату авіабомб або авіаракет. Все це передбачає перед собою експлуатацію там певного типу літака. І зрозуміло, що ми зараз переходимо на новий стандарт, і, звісно, все це оздоблення треба буде нове. Тобто по ті стандарти, яким робилися такі F-16. Ну, от ви вже трошки згадали. Наразі нам обіцяють із того, що я нарахував, з цієї країни 45 літаків. І ви сказали, що потрібно 4 ескадрилі по 16, це у нас 64. І от оці 4 ескадрилі 18, навіть по 18, ну то тоді у нас взагалі 72. Наскільки 45 це багато чи мало, якщо говорити просто тоді? Дивіться, давайте почнемо з того, що ми кажемо про отримання 45 літаків або закінчення навчання там 12 пілотів, треба зрозуміти, що це бенефіціаром цієї заяви є якась країна або якийсь державний орган, який відповідає за свою діяльність. Тобто ми кажемо про те, що якась країна зазначила, що вони готові передати таку-то кількість літаків, і ми розуміємо, що це буде передавати там або Данія, або Нідерланди. Але треба не забувати, що програма переходу Збройних сил України, повітряних сил України на літаки F-16 передбачала перед собою 2 роки. Тобто це перенавчання льотного складу, перенавчання інженерного складу, офіцерів бойового управління, підготовка оснащення аеродромів, підготовка учбової бази на території України, оснащення. Тобто ми кажемо про те, що пілоти навчаються на різних етапах, в різні етапи вони будуть закінчувати навчання. Пілоти є різного типу. Є пілоти, які мають бойовий досвід, є пілоти, які просто до цього пілотували, а є пілоти-курсанти, які з нуля проходять на легкомоторних літаках. Ну, тобто повний етап навчання пілотуванню літаків. Тому, розуміючи, що з певних, так би мовити, від певних держав, від певних інформаційних площадок ми отримуємо інформацію, але ми сприймаємо, що це загальна інформація. Треба не забувати, що є ще країни, які будуть передавати додаткові літаки. І літаків буде значно більше, ніж ми чуємо, там 4, 16, там 45. Але з іншого боку, що я зрозумів від вас, у нас одразу так, знаєте, не з'явиться їх 45, тому що і пілотів 45 немає. Тобто... Ну, знов-таки, давайте не будемо стверджувати, що їх одразу не з'явиться, тому що ми розуміємо, що, в принципі, ефективне застосування було великої кількості. Але я хочу зазначити, що в будь-якому випадку, яка б кількість не з'явилася, вона буде використовуватися ефективно, виконуючи задачі, там, наприклад, якщо ми кажемо навіть про отримання там пів ескадрилі літаків F-16, це суттєво допоможе нашим силам протиповітряної оборони для захисту повітряного простору від масованих ракетних обстрілів. Якщо дозволять там західні партнери бити по стратегічних об'єктах Російської Федерації, там, наприклад, той ж там прикордонні Харківщини, Сумщини, то ми можемо використовувати, зможемо вибивати пускові С-300, ми зможемо вибивати авіацію, яка намагається скидати каби. Тобто тут є розуміння, що в будь-якій кількості буде ефективне використання. Тобто ми розуміємо, що ми не закриємо усі типи задач, але розумієте, просто в звичайному сприйнятті людського війна залишається зараз, війна залишається на рівні тих кіно, які вони бачили про Першу світову, про Другу світову. Зараз є низка стратегічних рішень з боку України, які ніхто не бачить, але вони реально допомагають вирішити питання зараз на лінії фронту. Хоч лінія фронту, ми бачимо, що вона потихеньку просувається за рахунок знов-таки активного використання з боку Росії, авіаційних бомб і рівняння все з землею. Тобто, насправді, вони закидають нас м'ясом, закидають їм залізом,
і за рахунок цього просувається. Але, тим не менш, є низка стратегічних рішень, які допомагають в подальшому змінити ситуацію на полі бою. Але треба авіація. І от тут ми кажемо про те, що за рахунок отримання таких літаків ми зможемо суттєво вплинути на можливості росіян. І ми бачимо перші ознаки з боку Росії, що вона все ж таки перелякана. Чому? Тому що вони перемістили літаки свої воління. Вони зараз заявляють про те, що вони буцімто почали використовувати ракети Р-37 з дальністю дії 300 км. Але вони не зазначають, що ця ракета розроблялась під літак Міг-31, і він може працювати на таку відстань тільки за участю літака ДРЛО. А участь літака ДРЛО передбачає знаходження на відстані до 400-500 кілометрів біля театру бойових дій. Тобто він зразу ж попадає в зону дії можливої наших вражень. Тому є ознаки, давайте згадаємо, як вони активно просували інформацію, що коли ми почали отримувати інформацію, що ми отримали 16, вони почали активно розповідати про те, що вони будуть використовувати системи протиповітряної оборони С-400 разом з ДРЛО А-50, і це буде ефективно збивати українські F-16. Тому у них інформаційна війна, на неї треба не вестися і треба більше розуміти. Тобто, тому що навіть зараз, якщо подивитись на деяких ресурсах доступних, там, наприклад, на кшталт той ж самої Вікіпедії, дещо виправлені деякі дані, наприклад, ракети Р-37 на російській Вікіпедії зазначена як російська ракета, хоча вона розроблялась в 80-х роках. Ну, Росія ж відчуває себе правонаступницею Радянського Союзу. Навіть попри те, що вона такою не хотіла бути на своєму початку, але це інша історія. Як ви думаєте? Ну, ви знаєте, воно у них там просто гени не справиш. Так, можливо. І от, до речі, щодо пілотів і їхнього навчання. У нас же ж фактично вже скоро буде рік, якщо я не помиляюсь, як почали навчатись наші пілоти на F-16. І спочатку ж говорили мінімум те, що потрібно навчатись 1,5 роки. Ну, принаймні у західній пресі. У нас говорили, що там за півроку всі навчаться. Зрозуміло, можливо, просто інформаційно підбадьорювали. Рік – це оптимальна кількість часу взагалі? Повертаючись, виходячи з того, на яких етапі підготовки знаходиться пільотний склад. Це перенавчання на новий тип, чи це на навчання на нуля до пілотування. Тому, якщо ми кажемо, наприклад, про навчання з нуля, то цього недостатньо. Якщо ми кажемо про перенавчання, то тут різні можуть бути етапи. Або 6 місяців, або 9 місяців, в залежності від кількості виконаних програм, коли виконується там, наприклад, перенавчання безпосередньо на тип літака, керування бойовим оснащенням літака, виконання в складі ескадрилі або в складі авіаційної групи деяких задач бойових. Хочу звернути увагу, тому що насправді деякі ЗМІ почали по номерах літаків враховувати комплектацію літаків, які ми отримали. Те, що ми бачимо, це учбово-тренувальні літаки, які використовуються для навчання пілотування. Все інше використовується вже на інших типах літаків, тому треба прив'язуватися до тих номерів, які ви бачили. Стосовно, треба не забувати, що є певні процедури проходження навчання, вони передбачають там якісь терміни. Знову ж таки, повертаючись до того, що наші пілоти навчені, і деякі пілоти могли закінчити, там, наприклад, за 9 місяців повний курс переходу з отриманням досвіду не тільки там пілотування нового типу, а й роботи на новій авіоніки, але і ведення бойових дій і відпрацювання, наприклад, в складі авіаційної групи по ворожих цілях. Давайте згадаємо Top Gun, як вони тренувалися під кожну задачу. Тобто ми кажемо про те, що крім того, що пілот навчається, він проходить постійно вдосконалення своїх можливостей. Я це веду до чого? Тому що поява в Україні повноцінного тренажера, який там нам передали Чехія, це дуже важливо. Чому? Тому що це не ознайомлення пілота, наприклад, з кабіною F-16 для того, щоб зрозуміти, як на ньому літати. Є процедури під час роботи пілотів, наприклад, коли треба або отримувати допуск
до експлуатації, до польотів, наприклад, в поганих метеоумовах. Або, наприклад, там отримувати допуск на якісь поломки під час польоту, тобто якісь предпосилки. Тобто ми кажемо про те, що пілот навчається це, проходить цю підготовку спочатку на тренажері, потім йде на літак, і на літаку це відпрацьовує. Потім, коли пілот вже має досвід, він просто щороку повторює цю процедуру для того, щоб підтвердити свої можливості. І він сідає за тренажер, а потім сідає, наприклад, за штурвал і вже виконує це на реальному літаку. З урахуванням того, що це дуже такий потужний тренажер, це повна доповнена реальність, це доволі активно буде допомагати нашим пілотам. І це нормально, що у нас з'являються такі речі, тому що це допоможе нам розписувати деякі допуски нашим пілотам, і не треба буде їхати, наприклад, знову в Штати або в якісь європейські країни, в ту ж саму Румунію, для того, щоб проходити допуск, отримати черговий допуск. І знов таки, для прикладу, от, навіть я там, свого часу, під час служби Збройних сил України, коли я літав бортінженером, то ми виконували учбові тренувальні стрибки з парашутом. Щороку у нас була потреба виконувати певний обсяг прыжків. От. І це ж не означає, що я кожного разу, коли пригав, я навчався пригати. Я просто вдосконалював свої можливості. Тому, знов таки, є позитивні тенденції до того, які показують, що більшість інфраструктури, у нас навіть вже є перші інженери, які можуть випускати літаки і приймати літаки. Це інженери, які роблять предпольотну підготовку літака і приймають літак після виконання бойового завдання, коли оглядав зовнішній огляд і перевірка там по технологічним картам, так би мовити, повністю спроможність літака. Тому, насправді, є велика кількість ознак, і, в принципі, я постійно казав, що це буде початок весни, але ми бачимо, всі ми можемо помилятися, але ми бачимо зараз початок літа, але треба не забувати, що суттєво вплинуло на це затримка американської допомоги на півроку. Тут, насправді, є певні елементи, які показують на те, що від цього дуже так активно залежало отримання наших літаків. Так, там, до речі, були навіть повідомлення, те, що Міністерство оборони США, воно навіть виділяло кошти, які не були на це розраховані, для того, щоб наші пілоти продовжували навчатись у США, тому що так довго вже не виділялась допомога. І це зрозуміло, що тут навіть не про літаки, а про продовження навчання. Таке собі. От, до речі, щодо інженерів, наскільки ви думаєте, це реально? Тому що я бачив повідомлення, те, що і якраз таки західні країни, що до цього пілотів же ж вони повністю негативно ставилися до можливості того, щоб навіть пілоти-добровольці могли пілотувати, так, F-16 на боці Збройних сил України, так? А от щодо інженерів, там були зовсім інші думки, навіть до того, що можливо, могли б інженери НАТО працювати в Україні саме щодо обслуговування літаків. Дивіться, якщо ми кажемо про обслуговування літаків, треба не забувати, що якщо ми кажемо, наприклад, про звичайний перевірку, допустим, випуск літака, предпольотну підготовку, післяпольотну підготовку, то це потрібна невелика кількість особового складу. Якщо ми кажемо, наприклад, про межремонтні роботи, модернізацію літака, то в будь-якому випадку для цих робот буде заволікатися певний склад інженерний, який передбачає, тобто від компанії-виробника. Тобто ми кажемо про те, що Lockheed Martin буде направляти своїх інженерів, які будуть допомагати це робити. І звісно, якщо ми кажемо про глибокі можливості модернізації або ремонту, це буде відправлятися, наприклад, десь там в Європу для того, щоб там довести до ладу. Тому на даному етапі нам буде достатньо інженерів, які зможуть за рахунок блочної заміни якоїсь деталі, зможуть лагодити, наприклад, якісь можливі негаразди, неполадки на літаку. Звісно, що, знов-таки, ми можемо казати про те, що було б круто, якщо б американські пілоти, які хочуть долучитися, або американські інженери, які хочуть долучитися, можуть прийти і стати зробити такий легіон повітряних сил, який буде використовуватись. Я не бачу в цьому нічого неможливого, але
Тим не менш, ми кажемо про те, що ми не тільки навчаємо наших пілотів для того, щоб зараз вигравати війну. Ми кажемо про те, що ми переходимо на новий тип літака. І нам треба мати свої власні збройні сили, які можуть експлуатувати даний тип літака. І для цього треба пройти курс навчання, переподготувати наземну систему і забезпечити там персоналом, який може це обслуговувати. Але якщо посилювати, то, звісно, ми можемо казати про те, що ми можемо, наприклад, залучати там, наприклад, іноземний якийсь легіон. Переходячи до того, де в нас успіхів трохи побільше, а навіть не трохи, до дронів. У нас наприкінці 2023-го це була у нас конференція Володимира Зеленського, його щодо успіхів і невдач у 2023 році. І він казав те, що у 2024-му Україна, як я розумію, тоді малося на увазі, хоч це і не уточнювався, разом із приватною ініціативою державною виробить мільйон FPV-дронів, так? І тоді ми доволі сталися скептично до цього, особливо журналісти, але ви сказали в іншому інтерв'ю для нас, що це цілком реально. І от наприкінці лютого, це в нас вже 3 місяці тому фактично, уряд звітував про 200 тисяч виготовлених дронів, FPV лише. І, тобто, що сталося? Наші виробництва значно виросли, як я розумію, і які тут головні фактори успіху тоді? По-перше, є потреба. І у нас є велика кількість компаній, які почали в цьому займатися. Коли почали розробляти все це і пропонують, наприклад, для наших військових велику кількість обсяг цих FPV-дронів і будь-яких БПЛА. Взагалі у нас кількість компаній, які почали працювати в цьому напрямку, значно в рази виросла з початку повномасштабного вторгнення. І знов-таки є позитивна динаміка допомоги з боку держави. Тому що, наприклад, якщо в минулому році, коли я їздив там на зустріч в Офіс інновації НАТО, то нам пропонували якесь обладнання для того, щоб ми використовували на лінії фронту. Зараз я побачив, коли була зустріч в Брюсселі на оборонному форумі, зараз була пропозиція закуповувати наше обладнання і постачати нашим військовим. Тобто ми кажемо про значні можливості щодо, наприклад, фінансових потоків, які дозволять нам масштабуватися. Справді велика задача, не проблема в тому, щоб виробити ці FPV-дрони, не проблема в тому, щоб виробляти засоби радіоелектронної боротьби. Проблема в масштабуванні. Масштабування можливо лише після того, коли ми отримаємо достатньо фінансування. Тоді, за рахунок того, що це приватні компанії цим займаються, ми можемо сказати, що це буде ефективно. Тому ми бачимо, що от за рахунок знов-таки такої допомоги з боку держави і за рахунок бажання безпосередньо самих приватних компаній займатися цією галузю, вийшло, що у нас починає рости кількість вироблених систем безпілотних, кількість вироблених FPV-дронів. А наскільки у нас, до речі, співвідношення відносне між державою і приватним сектором, якраз таки у виробництві дронів? Зрозуміло, що не точно, але, скажімо, приблизно. Є розуміння, знов-таки. Я, чесно кажучи, так глибоко не входив в цю тему, я просто спілкуюсь з компаніями, які це все роблять. І здебільшого це насправді більшість компаній приватних. Якщо ми кажемо про системи БПЛА, якщо ми кажемо про РЕП, якщо ми кажемо про там FPV на рівні FPV, маленьких дронів. Тому, знов-таки повторюсь, але велика кількість приватних компаній, які можуть потім заходити, наприклад, на якихось там зовнішніх умовах в оборонпром, і тоді ми кажемо, що тут незрозуміло, чи це приватне чи не приватне, але от у мене, наскільки я бачу, практично 100% того, хто займається виробництвом БПЛА, виробництвом FPV-дронів, виробництвом ті ж самі засобів радіоелектронної боротьби, це приватні компанії. Я ще не зустрічав державних компаній, які б займалися. І я в цьому бачу навпаки тільки плюси, тому що зменшуються деякі бюрократичні процеси, тому що бізнес вміє рахувати гроші. Бізнес розуміє запит від клієнта, він чує. І в даному випадку ми стали тим, хто отримав інформацію від військових і пропонував їм рішення. Є основна, тобто у нас була потреба
в насиченні забезпечення наших військових основними ударними інструментами це FPV-дронами, насичення захистом це засобами радіоелектронної боротьби. І на даному етапі дуже круто спрацював приватний сектор, забезпечивши це за рахунок фінансування від волонтерів, фондів. Потім почали працювати гроші з субвенції, потім почала включатися система, якщо ми кажемо про ці 2 роки повномасштабної війни. Потім почали включатися можливості щодо отримання кодифікації і отримання на озброєння, і там вже гроші з Міноборони напряму почали закуповувати навіть ті FPV-дрони, навіть ті засоби радіоелектронної боротьби. І, власне, потреба формувалась на лінії фронту. Вона формувалася на лінії фронту, і тому приватний сектор був дуже ефективним, тому що він напряму спілкувався з військовими і отримував одразу ж результати там готової приблуди, яка класно працювала. Але треба зараз, крім цього, треба виходити на новий рівень. Тобто ми кажемо про те, що треба створювати вже з урахуванням великої кількості виробників, треба створювати орган, який би створював правильне технічне завдання. І тут якраз таки, маючи досвід приватних компаній, які напряму спілкуються з військовими, треба створити інституцію, яка би формувала потребу в деяких засобах, які б були б ефективними на полі бою, розуміючи поле бою. Розуміючи, що ворог, наприклад, протиставить через рік, через 2 роки. І це може робити якась інституція, яка буде досліджувати театр бойових дій і шукати рішення. Якщо у нас, наприклад, на цьому проміжку є прогалина в розвідувальних дронах, які можуть працювати під ребом або можуть працювати там, мусять бути малопомітні для систем протиповітряної оборони, то це завдання видається вже приватному сектору. Тобто приватний сектор зарекомендував себе як якісного виробника засобів, які ставлять задачі військових з окопу, але треба створювати незалежний орган, який би допоміг би формувати це більш правильне технічне завдання, тому що у нас є наступна потреба. У нас є потреба автоматизації всіх цих приблуд, які ми створили. Нам треба виходити від дешевих рішень, тому що насправді, якщо ми кажемо про дієвість і якість, то це не дешеві гроші. Тобто ми розуміємо, що ми використовуємо більше елементів, ми використовуємо комерційні ППЛА, комерційні системи для того, щоб робимо із них зброю. Але треба переходити на власне виробництво, на власні розробки, які були більш стійкі, наприклад, з точки зору безпеки, тому що отримуючи деякі компоненти, наприклад, і ті ж самі протоколи керування, які вже в загальному доступі, це є небезпечно. Тому ми кажемо про те, що на даному етапі Україні треба зараз створювати інституцію, яка би формувала чітке завдання для такої великої кількості приватних компаній. І тоді ми формуємо ринок, як у Сполучених Штатах, коли там, наприклад, сказали, ми хочемо такий літачок. І тут з'являється компанія і каже, а ми можемо розробити, а от давайте 2. І тут виділяється гроші вже на R&D, коли на розробку, тому що зараз ми бачимо, в більшості є потреба в готовому рішенні, на R&D ніхто не хоче витрачати гроші. Це зрозуміло, тому що зараз іде війна. Але на R&D треба фінансувати, тому що воно може зробити за рахунок своїх розробок, можна зробити більш дієвим і більш якісні засоби, які зможуть бути набагато ефективніші на лінії полі, ніж в тому обсязі, який ми зараз бачимо і робимо. Так, давайте з'ясуємо, Міноборони таким органом не є. Так. І воно не буде, поки що не буде, поки, знаєте, Мойсей, скільки там, 30 років попустарілося. А наших, я не знаю, скільки треба після Радянщини вивезти. Наприклад, Орлан коштує, до прикладу, $120 тисяч. Треба шукати рішення до $120 тисяч. Тому що цей Орлан може вивести із ладу велику кількість там складів боєприпасів, навести на них там С-30 ті ж самі. Тому ми кажемо про те, що треба шукати ефективне, дієве рішення, яке буде одразу ж, там, наприклад, придушило, знищило. Або там унеможливо взагалі польоти цих розвідувальних БПЛА. Треба правильно рахувати. І рахувати не по фінансовій складовій, скільки коштує, а треба шукати дієві рішення, які б за короткий час знищували розвідувальні БПЛА, щоб він не накопичував інформацію. Тому що або вони передаються ці дані в реальному часі, і ворог в будь-якому випадку вже отримав інформацію. Або якщо, звісно, він накопичує, повертається з нею цією накопиченою інформацією, то це ефективно, що ми його знищуємо.
Ну, це я чомусь згадав Євгена Дикого, як ми говорили, і він сказав, ви ж розумієте, що це не задача ЗСУ шукати гроші. Задача ЗСУ ефективно воювати. Якщо ви захочете, щоб ЗСУ знайшли гроші, ми їх знайдемо. Щось чомусь це згадав, але, як я розумію, рік тому мені казали, як мінімум 3 великих виробників дронів, достатньо, які робили більше 1000 дронів вже на той момент на місяць, що було немало. Те, що Міноборони реально ставило палки в колеса, особливо з їхнім прийняттям на облік, що, як це правильно називається, ліцензування. От чи є зараз таке, чи це змінилося? Все ж таки. Давайте почнемо з точки зору бюрократії. Ми розуміємо і цілком усвідомлюємо, що Міноборони, розуміючи всю загрозу відповідальності, яка на них накладається, коли вони ставлять на озброєння неробочий або якийсь недієвий засіб, Міноборони відповідає за дієвість цих засобів, які вони ставлять на озброєння. Зрозуміло, що якщо воно недієве, потім буде їм прилітати. І вони з обережністю до цього ставляться. Далі, скоротилася процедура прийняття на озброєння. Якщо ми кажемо, наприклад, там, про засоби радіоелектронного прийняття, чи те, з чим я стикаюся. Але, безумовно, навіть з питанням скорочення ми кажемо про 3 місяці. А вибачте, якщо ми кажемо на початок цього року, наприклад, і вже в лютому були зміни деякі, які нам передбачали зміну роботи нашої, тобто зміну нашого обладнання. Тому тут треба бути швидшим. За узагальнення процедури, тобто створення там узагальнення технічних характеристик не відбувається. Тобто ми кажемо про тактичні характеристики, тобто відстань дії, час роботи, тобто такі узагальнення. Але це не дозволяє нам, наприклад, стати на озброєння 100%. Тому я би сказав, що в принципі я до всього цього відношусь, розуміючи бюрократичну складову. І тут, мабуть, моя точка зору, що, безумовно, я би залюбки можна було б там налаятись на Міноборони, але я їх розумію ту проблематику, в якій вони знаходяться, розумієте? Тому що в будь-якому випадку у мене теж є своя проблематика, з якою я викручусь. Але за рахунок того, що я приватна компанія, мені набагато легше ці питання вирішувати, тому що я більш гнучкий. І оскільки приватний бізнес більш гнучкий, він може швидко перелаштовуватися під замовлення Міноборони. Але, безумовно, розуміючи, що зараз іде активна війна, є розуміння, що, як я кажу, що серед нас конкуренція в окопі, коли там дієвий цей засіб чи не дієвий засіб, це є конкуренцією. І вже, власне, сарафанне радіо серед військових вже показує там компанія, нормальний засіб прикладно чи ненормальний засіб. Тому тут, в принципі, ми кажемо про те, що є проблематика певна щодо, наприклад, отримання доступу до експлуатації Збройних сил України. Але я до цього дуже спокійно відношусь, тому що у мене є загальна мета, загальне бажання – це насичити Збройні сили дієвими засобами, які будуть працювати. Рахуємо там за рахунок там грошей субвенції, там за рахунок там, наприклад, жав-таки те, що закуповують фонди. А тим не менше, ми бачимо, що, наприклад, вже Міноборони нам телефонують, кажуть, а ви ж там, а давайте на нас на випробування, давайте ж будемо проходити, ставати на озброєння. Тому, в принципі, з боку держави є зустрічні кроки, і розуміючи всю цю бюрократію процесу, намагаєшся виходити з неї так набагато, як кажу, ефективніше. Але це знов-таки за рахунок того, що це приватний бізнес. Ну так, це і з іншого боку зрозуміло те, що ви кажете, якраз таки держава і має вести якусь звітність і показувати прозорість так у своїх функціях. З іншого боку, бізнес, який може бути набагато більш авторитарним, скажімо, якраз таки у процесі того, що сказали, зробили, сказали. Без такої великої підзвітності. Я от що згадав, мені здається, 20 квітня цього року у нас була наймасовіша атака українських дронів на Росію. Там Міністерство оборони РФ казало про 50 дронів. Зрозуміло, що вони можуть брехати, може більше бути, може менше. До речі, що цікаво, але як ви думаєте, там були атаки в різних регіонах, 3 підстанції підбили, електропідстанції.
Як ви думаєте, це у нас саме ті аналоги шахедів, про які ми говорили, якраз таки сайт, які називаються, чи це щось інше? Тобто? Давайте почнемо з того, що я постійно намагаюся довести, що в Україні не існує ні аналогів шахедів, ні аналогів ланцетів. Є власне розробки українські, які доволі потужні. Чому? Тому що більшість того, з чим я стикаюся зараз, це власне розробки інженерні, які доведені до ладу. Знов таки, той ж самий ланцет, Гром 39, якщо не помиляюсь, був далеко ще до початку повномасштабного вторгнення, до того, як у росіян з'явилися ці ланцети. Але ж таки ланцет – це ізраїльська розробка, шахед – це вкрадена іранцями, у німців там розробка, ну і так далі. Тому тут, в принципі, є власна розробка. І з огляду на те, що ми бачимо на тих відео, коли наші БПЛА вражають НПЗ, вражають там ту ж саму ламбу, це зовсім інша система. І я би зазначив, що знов-таки Україна пройшла дуже правильним шляхом, створивши декілька типів систем, які працюють на різних інстанціях і виконують різні функції. Тому що, наприклад, для того, щоб уразити НПЗ, не потрібно 100 кг частин. Для того, щоб там, наприклад, пошкоджити там маленьку, нам треба точність, тобто ми кажемо про більш необхідну точність при там якихось засобах. Якщо ми кажемо про авіаційний завод або якийсь цех збірки, то там насправді треба більше вибухівки і щоб вона була там осколочно ударна. Тому тут я би сказав, що Україна за цей рік суттєво наростила свої спроможності в виготовленні безпілотних систем ударного типу на дальній дистанції. І ми бачимо результат цього застосування. В якому вигляді? По-перше, те, що ми б'ємо по російських аеродромах, по-друге, те, що ми б'ємо по НПЗ. І ці відстані сягають до 1500 кілометрів. Як наслідок, ми бачимо, що більшість літаків стратегічної авіації зараз перебазовуються в Оленівці, на відстані до 2000 кілометрів. Хоча, в принципі, ми зазначаємо про те, що наші українські БПЛА можуть літати навіть до 3000 кілометрів, я так розумію, що росіяни вирішили впевнитися в цьому і тому чекають на Олені, а не в Україні, десь на далекому сході. Тому, знов-таки, я би зазначив, що ми пішли правильним шляхом, але, безумовно, в цій ситуації є важлива така річ – це масштабування за рахунок фінансових надходжень. Тут вже це робота, мабуть, і наша з вами, тому що донатити треба, і треба допомагати, тому що є велика кількість цікавих розробок, які з'являються за рахунок от таких колаборацій, якихось там фондів, волонтерів, які намагаються створити щось більш дієве, а потім це бачать наші спецслужби і використовують вже безпосередньо по території Російської Федерації. Ну і результат перевірки засобу виглядить там підриву НПЗ чи якогось там заводу. Тобто прибрати комплекс меншовартості досить порівнювати наші дрони, наші прекрасні БПЛА, свої суто автохтонні з російськими вкраденими розробками шахедів. Ну, тут, по-перше, давайте почнемо з того, що насправді вони дієвіші за російські БПЛА. Ми бачимо низку ударів і ми бачимо неефективність шахедів. Тобто неефективність шахедів, тому що Україна знайшла гарний інструмент протидії. Але цей інструмент протидії – це людський фактор. І тут я кажу, що треба, от повертаючись до математики війни, я хочу зазначити, що тут треба автоматизувати систему для того, щоб ми могли автоматично знешкоджувати будь-яку загрозу у вигляді ППЛА за рахунок систем радіолокаційного виявлення оглядових там РЛС, за рахунок стрільбових РЛС, які будуть розраховувати, там, балістичний калькулятор буде всередині, і він буде, наприклад, повітряну ціль знищувати автоматично. А це не буде мобільна група робити, де боєць, який стоїть за гарматою, там вираховує швидкість польоту дрону, вираховує кут нахилу цього гармати для того, щоб знати, де пересектись його кулям з цим шахедом. Це насправді складно. Зрозуміло, що з часом ці бійці вже інтуїтивно відчувають, розраховують. Але це насправді складна робота, і це ще й моральна відповідальність, тому що коли ти збиваєш, ти ок, але якщо ти не збив, треба бути, щоб інші групи збивалися, навантаження інших груп більше глибину України. Тому насправді це
доволі тяжка робота, але це треба переключати на роботів. Ми бачимо, як ефективно використовуються наземні системи безпілотні, які там з гарматами і з іншими засобами там мінують або підривають. Ми бачимо, як повітряна система безпілотно використовують. Тут ми кажемо про те, що про ефективність застосування безпілотних систем, зменшення людського фактору, і це дозволить нам зробити той високотехнологічний прорив для того, щоб все ж таки подолати росіян, яких в великій кількості використовують старе залізо російське. Зрозуміло, що там є якесь озброєння ефективне, але тим не менш просто їх дуже багато. Навіть неефективні або ефективні, або дешеві їхні впівдрони, вони все одно створюють певну проблематику. Ну і знов-таки ворог у нас це терорист, тому що, наприклад, не виконавши завдання впівдроном, він, повертаючись на безворотному шляху, вибиває цивільних на своїх на цивільних автомобілях або влучає в цивільні дома. Ну це просто це жесть насправді. Тому ми, знаючи, якого ворога, ми повинні готуватися і робити якомога більше систем, які б автоматично працювали, щоб зменшити навантаження на особовий склад і збільшити кількість вражаючих засобів, які працюють автоматично. Так, а чому ППО росіян так, до речі, багато пропускають? Це тому, що воно насамперед на фронті, чи це тому, що наші дрони стали набагато більш ефективними якраз таки за цей рік? Ну, знаєте, казати, що ППО на фронті, ми бачимо, як останнім часом нищимо протиповітряну оборону Російської Федерації на тимчасово окупованій території України. Так. Це дозволяє нам вирішувати велику кількість питань, які вже знаходяться на території Російської Федерації. Ну і безумовно, треба не забувати, що системи, які розробляються у нас, безпілотні системи, вони вже передбачають можливе застосування або штучного інтелекту, або режимів алгоритмів, які дозволяють обходити систему протиповітряної оборони або систему радіоелектронної боротьби, тобто радіоелектронного придушення. Тому насправді тут ми кажемо про високотехнологічних наших засобів. І все ж таки, Росія стягнула більше протиповітряної оборони зараз до Москви, це зрозуміло. Вони зараз намагаються захищати свої більш важливі аеродроми. Але тим не менш ми бачимо, що система протиповітряної оборони Російської Федерації, в принципі, з часу приземлення Цесни на Червоній площаді радянських часів не особо-то і покращується. От останнє, що я хочу запитати. Мені здається, це було щось неймовірне, хоча й не вкрай, можливо, успішне. Це у нас БПЛА Магура В-5 з ракетами ППО, так? І-73. У нас було відео, як якраз таки на Магурі стоять 2 ракети ППО, і він намагався збити навіть гвинтокрил, там щось не вийшло, можливо, навіть одна з ракет цих підірвалася на самому БПЛА. І от, що ви б могли взагалі сказати про це? Це реально прорив, скажімо, чи геймченджер, як ми кажемо? Чи це більше така авантюра із вийде, не вийде там? Ви знаєте, в мене є таких 3 дуже цікаві фактори. Так. Перше, я дуже давно кажу, що будуть БПЛА, які будуть нести на собі підривний елемент, скидати його, а потім ще й самі вражати щось. Тобто ми йдемо до того, що система безпілотна дозволить нам нести на собі якісь корисне навантаження і бути самим корисним навантаженням теж. Тому, звісно, що надводні системи теж роблять засобами додаткового ураження. І якщо, наприклад, ракети протиповітряної оборони передбачали перед собою захист від можливих нападків з боку росіян, ми бачимо зараз систему ГРАД, які поставили на ці катери. Безумовно, наприклад, цей же ГРАД може відпрацювати по Керченському мосту, а потім заїхати сам в Керченський мост. Може зробити фейерверк на початку, а потім влупасити. Тому насправді тут ми кажемо про те, що розвиток безпілотних систем передбачає велике різноманітне навантаження на ці системи. Ми бачимо, наші розвідувальні БПЛА літають різними типами камер, з тепловізійними системи, які дозволяють навіть виявляти міни на полі. Тобто ми кажемо про те, що дедалі більше і високотехнологічне стає того озброєння, яке ми використовуємо. Якщо раніше ми використовували звичайний Mavic для того, щоб розвідку робити, то зараз ми використовуємо теж, будемо називати, як її називають росіяни, Баба Яга, яка кошмарить російські позиції
галактиці, яка виконує різноманітні типи операцій. Тому насправді дедалі далі ми будемо бачити великі системи безпілотних, які будуть використовувати різні типи задач. І тобто ми будемо бачити відтискання особового складу від залучення безпосередньо як пілота. Але тим не менш, все одно ми будемо бачити зараз, наприклад, якийсь літак, який буде вилітати. Поряд з ним буде декілька систем безпілотних, які будуть виконувати задачі, а літак буде стояти на відстані і там контролювати виконання задач. Або допомагати, там, наприклад, в якомусь радіолокаційному виявленні, або прикривати ці БПЛА, поки вони працюють. Тому насправді ми вже живемо у війні майбутнього, коли там ми бачили ці відео, коли там наземну систему безпілотно влучається дрон FPV. Тому насправді знов таки далі буде більше цікаво, і за рахунок наших інженерних можливостей, наших розробників, хлопців і дівчат, які над цим працюють, тому що тут насправді немає гендеру, тут є потреба в перемозі. І велика кількість людей, які залучені до цього, створюють насправді дуже цікаві речі, дуже цікаві приблуди, які ефективно нищать ворога. Тому найближчим часом ми активно будемо бачити не тільки Магуру, наприклад, з системою протиповітряної оборони, а може і з чимось ще. Угу. Я вас зрозумів. Я вам тоді дуже дякую за те, що розказали так багато. З нами був Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт, тестувальник дронів і РЕБу, постійний на його сторінці у Фейсбуці, можете якраз дивитися. Дуже, дуже цікаво за цим спостерігати. І заступник гендиректора компанії, що займається виробництвом засобів РЕБу. Дякую вам.